Оксана Бойко з Чеснівського Раковця, що на Збаращині, чекає на автобус на центральному автовокзалі Тернополя. Жінка розповідає, додому добирається з пересадкою. Каже, прямий рейс скасували через те, що подорожчало пальне. До нас автобус взагалі не ходить, ми добираємося. До Заруддя добираємося, хто чим може і як може. А вже з Заруддя їдемо от маршруткою Кременецькою сюди в Тернопіль. Раніше ми платили, 30 гривень, а зараз вже 50. Зросла ціна. А ще окремо в село. Віктор Осмола – водій автобуса «Тернопіль-Кременець». Щодня за цим маршрутом здійснює два рейси, розповідає чоловік. Каже, їздити невигідно, бо ціни на пальне зросли, а людей нема. Підняли гривня 35 за кілометр, бо солярка дорога, по 60 гривень береш, по 70 деяк беруть, як то де хватане. А треба 30 літрів на дві ходки. Треба 2000 з чим-то на одну заправку. Якщо раніше проїзд до Кременця коштував 80 гривень, то тепер треба заплатити 100 гривень, каже Віктор Осмола. Зросла вартість проїзду і на автобусах міжобласного сполучення. Водій маршруту під Волочиськ Івано-Франківськ Андрій Максим'як розповідає, квиток до Івано-Франківська подорожчав на 50 гривень. У мене до Франківська, наприклад, 180, а в другій по 260, по 280. Ну, до війни було 130. Солярка перша була, наприклад, по 30, то тепер по 60. Ціни на проїзд у громадському транспорті, який здійснює перевезення на міжміських та міжобласних маршрутах, встановлюють перевізники, розповів начальник обласного управління розвитку інфраструктури та дорожнього господарства Михайло Олійник. З 25 березня 2015 року скасоване державне регулювання цін на пасажирському транспорті, на міжміських та приміських внутрішньообласних автобусних маршрутах. Тобто, станом на сьогодні перевізник формує тариф з огляду на ринкові умови. Граничний тариф на пасажирське перевезення не перевищує, я б сказав, 1.50 гривень за один пасажирокілометр в межах області. Це є середній показник серед інших областей. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.